У неділю ввечері екіпаж патрульної поліції супроводжував автомобіль, у якому чоловік віз свого маленького сина в обласну дитячу лікарню. За інформацією правоохоронців, патрульні прийшли на допомогу автомобілісту, який підбіг до них і сказав, що синові в машині стало раптово зле, і він почав непритомніти. Патрульні, користуючись спецсигналами, супроводжували авто постраждалого до медзакладу, за що їм оголосили подяку.